Мої вітання всім глядачам каналу НТК. Ви вже знаєте, що на нашому каналі стартував сезон сюрпризів, несподіванок і розіграшів. І тепер ви маєте нагоду отримувати подарунки та грошові призи. А підготувала для вас таку несподіванку газета «Коломийська правда». Саме тому наша програма і називається «Правдивий розіграш». Це ваш шанс стати багатшим лише за одну мить. Не втрачайте його, грайте та вигравайте. І ми зробимо ваше життя ще приємнішим. Ми – це газета «Коломийська правда» та телеканал НТК. Отож, минуло вже більше як місяць тому, коли правдивий розіграш стартував. І хоча всім добре відомо, як люди відносяться до проведення подібних процедур, ми гарантуємо вам, що у нас все чесно. Запорукою цього є те, що ніхто з організаторів проекту не знає комбінацію цифр, які сьогодні будуть відкриті для учасників розіграшу. Але спочатку хочу вас познайомити з правилами правдивого розіграшу. У мене в руках газета. Свіжа газета «Коломийська правда». Саме в ній надрукований купон, з яким ви маєте нагоду стати трохи багатшим. Вам потрібно лише заповнити його, записавши 5 цифр. Головний редактор газети Віктор Фітьо щосереди приносить мені в студію кілька телефонних карток поповнення. Ми виберемо одну з них, зітремо захисний штрих-код і оголосимо останні 5 цифр його. Той, хто переможе, отримає ще й картку поповнення як бонус від організаторів. І найголовніше, хто вгадає комбінацію з 2 останніх цифр, отримає картку поповнення від газети «Коломийська правда». Хто вгадає 3 цифри, отримає 500 гривень, 4 – 1000 гривень. І хто вгадає комбінацію з 5 останніх цифр штрих-коду, стане володарем 5000 гривень. Але ні, я хочу вам сказати, що насправді після кількох розіграшів джекпот нашої програми складає 8,5 тисяч гривень. Ну а ще ви можете скинути смс за номером телефону, який бачите зараз на своїх екранах. І також спробувати виграти наші призи. Вам навіть не треба нікуди ходити. Лише напишіть комбінацію з 5 останніх цифр. Відійшліть до нас, а далі фортуна може бути прихильною і до вас. Так що грайте з нами, грайте і вигравайте. Пам'ятайте, що це не жарт, це правдивий розіграш, який для вас робить газета «Коломийська правда», магазин «Перлина» та телеканал НТК. А за мить у студії з'явиться Віктор Фітьо з черговими картками-поповненнями. Ми з вами дізнаємося комбінацію 5 останніх цифр штрих-коду, яка може принести вам сьогодні 8500 гривень. Зачекайте, не перемикайте телевізора. Привіт, Вікторе. Привіт. Ну що ж, я бачу, ти в гарному настрої, а це означає, що наш розіграш, напевно, набирає обертів. Ти розповідав про те, що минулого разу до вас надходили листи, приносили купони з інших районів. Як тепер справи? Так, дійсно, кажуть, що інформація розповсюджується як сніговим комом, так? І якщо минулого разу було з Снятинщини, з Городенщини, то цього разу навіть були двоє людей, звана Франківська і село Удаїк, що направляється в Тесмінецький район. Тобто, якось ми розпоширюємо наш розіграш на території Івано-Франківської області. Ну що ж, я хочу сказати, ви знаєте, що межі нашого конкурсу ростуть. Ми вже зараз практично покриваємо всю область. Ти картки приніс? Ну, як звичайно. Ну, запропонуй мені що-небудь. Люблю цифру 3. Давай. 3. Картка, прошу звернути увагу, Вікторе, знімай захисний наш такий целофановий пакетик. Є, так? Дай я покажу всім, щоб всі побачили. Ось абсолютно заштрихований код. Ми бачимо, що штрих-код ніхто зараз бачити не може. Добренько, даю можливість Віктору. Будь ласка, Вікторе, задрай. І я тебе попрошу, поки що, 2 останні цифри. Дві останні цифри, па-па-пам, па-пам. Ну. Пам'ятаю, Віктор того разу розказував, як він вчився в школі. Дві останні цифри – це 2 і 4, і це картка поповнення. Будь ласка. 2 та 4, картка поповнення. Добре. Так, а тепер, Віктор, я тебе попрошу.
Давай ще дві, одразу ще дві. Так. Ну що ж, Гарна композиція, гарна. Хочу сказати, що вся вона кратна до 12 цифр. Так, до цифри 12, так? Отож, 4 цифри. Будь ласка. 36-24. 36-24. А це, шановні мої, 1000 гривень. Є. 36-24, 1000 гривень. Вікторе, ти можеш когось сьогодні зробити багатшим на 8,5 тисяч? Ну, я надіюся. Ну що ж, давайте. Увага, шановні друзі. 8,5 тисяч гривень. Віктор Фітьо каже, що це цифра 9. 9, 36, 24. 9, 36, 24. Це 8,5 тисяч гривень. Що ж, я сподіваюся, що сьогодні у нас нарешті будуть переможці, що будуть люди, які вгадають ось ці цифри. Скажи, ти сам хотів би, щоб сьогодні нарешті виграли? Ну, хотів, звичайно, але більше би хотів зробити когось щасливим. А, добре, а скажи, ти не граєш там? Ні, ну ж не можна. Не можна. Ну, це я придумав, що не можна, але немає значення. Отож, як ось вам комбінація із 5 останніх цифр. 9, 3, 6, 2, 4. 9, 3, 6, 2, 4. Якщо саме таку ви записали в купон, або не дістали нам у своєму смс, то ви отримаєте 8500 гривень. Є сподівання, що за мить ми дізнаємося, чи хтось виграв у нас сьогодні картку поповнення. 500, 1000, чи можливо 8500 гривень. І буде це за одну мить. Ну що, ось мені подають уже інформацію, і ми бачимо, що дві цифри вгадано. Дві цифри, як і того разу, угадала у нас жінка. Жінка Живак Галина Ігорівна. І вона вгадала цифри 24, дві останні цифри, 24, а спереду вона написала 57,8. На жаль, знову ніхто не вгадав. Наш джекпот від цього тільки збільшується. І тепер ми будемо з вами розігрувати наступного разу на 1500 більше. І ця сума зараз становить 10 тисяч гривень. Я ще раз хочу нагадати для тих, хто отримає призи від Коломийської правди. А оце Жибак Галина Ігорівна. Вона прийде і отримує картку поповнення. Ну що, як вам призи? Не знаю, як вам, а мені до вподоби. От лише мені не вдасться ніколи виграти головний приз. Ви вже чули, що творчій групі, а також редакції газети, не можна брати участь у цьому розіграші. Наразі ми познайомили вас із правилами розіграшу. Однак, власник газети Володимир Довганюк вирішив, що ви отримуватимете не лише грошові призи. Ви ще можете виграти подарунки, зателефонувавши до нас в студіо. Ось ювелірні прикраси від магазину «Перлина». Зараз вже набирайте 38-000. Вгадуйте комбінацію ціни. Саме ціни на ці вироби. І вигравайте. Отож, телефонуйте уже. Алло. Наразі ми знаємо, що зірвався дзвіночок, і продовжуємо з вами чекати. Я хочу ще раз вам нагадати, що Коломийська правда дарує вам всім можливість вигравати призи також 30 грудня, коли Коломийська правда зробить щасливим багато коломиян та мешканців Коломийського району. Скутер, мотоблок, телевізор, нетбук, пилосос, дуже-дуже багато, а ще дуже цікаві призи. Теля та маленька свинка. Але це буде 30-го числа, отож, доброго вечора. Добрий вечір. Ну, ми чекаємо дзвінок, добрий вечір. Так, хтось з нами буде говорити? Наразі з нами ніхто не хоче говорити. 38-00, телефонуйте. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Алло. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Пане Богдане, я вже граю 3 рази. Оу. Третій раз. Перший я не вгадала нічого. Другий мені вибило, це я дозвонила.
я зараз так хвилююся, що аж не можу. А ви не хвилюйтеся. Ви бачите, біля мене є багато призів. Я прошу показати призи. Який з цих ви хотіли би? Дивіться, є ланцюжок, є синій і є червоний набори. Який ви хотіли би виграти? Я хочу внучці кульчики. Але синій чи червоний набір? Який має бути? Синій. Синій набір? Так. Ви повинні вгадати ціну цього набору. Я не знаю, я подивлюся, якщо ви дозволите мені. Якби ще й мені показали. Ні, я вам не можу показати. Я знаю вже тепер ціну. Синій набір, будь ласка. Яка ціна ось цього синього набору? А можна по одній цифрі, щоб... Можна? Можна. А я буду казати, чи вгадуєте, чи не вгадуєте, добре? Добре. Давайте. Трошки підкажіть. Давайте. Ну... 6. 6. Дайте подивлюся. Є така цифра? Є. Є. А тепер підкажіть мені, у зростаючому чи у спадаючому? А якщо я вам скажу, що одна у зростаючому, друга у спадаючому? Ну, як ви думаєте, яка цифра могла би бути? Чекайте, зараз. Зараз я запитаю внучку. Олюсю, скажи мені, яку казати дяді цифру? Чотири. Чотири? Так. Ага. Чотири. Тобто у нас є вже дві цифри. І ще одну. А яку я вгадала? А ви вгадали 6. А тепер спадаючу я вгадала чи зростаючу? Ну, спадаючу. Було 6, ви вгадали 4. Так. Бо я так хвилююся, ви мені... Не хвилюйтеся. Ну, зараз. Значить, 6. 8. 4, 6, 8. Давайте так. Я скажу, що ви вгадали, що є цих три цифри. А як ви їх розташуєте? Так, як ви сказали. 4, 6, 8. 4, 6, 8. Ми не будемо міняти комбінацію. Так, як ви сказали. Не міняємо комбінацію. Не міняємо. 4, 6, 8. 8, так. А ви підписалися на газету «Коломийська правда»? А як же? А ви знаєте, що власник газети робить сюрприз? Знаю. Якщо ви підписалися, то так. у вас буде подвоєний ваш виграш. Що ж, я зараз скажу, яка ціна ось цього призу? 468 гривень. Я виграла! Ви виграли, ура! Що ж, ура, я не чую, ви там одна вдома. Ні, внучка. А хто біля вас є? Внучка. А ви, а разом ура, давайте разом ура! Ну що ж, дякую, ура всім, ура. Дякую вам, що телефонували. Ви залишили для наших редакторів, сподіваюся, своє прізвище. І приходьте, будь ласка, в газету «Коломийська правда». Приз виграно, ось цей набір виграно. Це каблучка та сережки. Але я хочу вам сказати ще одну приємну новину. Розіграші від «Коломийської правди» не закінчуються. Ще цього року на вас чекатиме ще один сюрприз. Я вже вам розповідав, що 30 грудня відбудеться заключний розіграш для тих, хто підпишеться на газету. На вас чекатиме неймовірний скутер і багато-багато призів. Не пропустіть наприкінці року ще одну можливість виграти щось до свого святкового столу. І ще. Цього разу ми з вами зіграємо ще в одну нову розвагу. Знову ж таки, це від газети «Коломийська правда». Ви зможете виграти або гроші, або те, що знаходитиметься в одному з двох чорних ящиків. Ось один, ось другий. Прошу зверніть увагу. Особисто я не знаю, що організатори розіграшу поставили до чорного ящика. Там може бути каблучка за 1500 гривень, або жуйка. А можливо, там діадема за 5000 гривень. А можливо, там батарейка до годинника за 2,50. Не знаю, але ви маєте можливість вигравати. Що ж, телефонуємо 38-30 і спілкуємося. Добрий вечір. Добрий вечір. Граємо з вами на приз чи граємо на чорний ящик? На приз. Приз, як вас звати? Володимир. Володю, дивіться, у мене залишився набір. І у мене залишився ланцюжок. Що будете вигравати? Ланцюжок.
Ланцюжок. Володь, яка вартість цього ланцюжка, як ви думаєте? 500 гривень. 500 гривень. Володю, ви підписалися на газету «Коломийська правда»? Ще ні. Ще ні. Бачите, якщо б ви виграли, ви б два ланцюжки таких мали. Я зараз подивлюся, я не знаю, яка вартість цього ланцюжка. 500 гривень, ви впевнені? На 95%. На 95%. А якщо ви не впевнені на 95%, 5%, яку цифру кажуть ті 5% інших? Ай, нема, Володя не втримався. Ні, не 500 гривень. Я хочу вам сказати, 38-30, телефонуйте. Пам'ятайте, що ви можете виграти ці призи, які надає магазин «Перлина». Або один з призів, який знаходиться в чорному ящику. Що там, я не знаю, направду. Але я можу вам запропонувати гроші і купити у вас цей чорний ящик. Цікава гра? Цікава. Якщо ви в Коломийському районі, чи в Снятинському, чи в Городенківському, чи в Косівському, де показує телеканал НТК, телефонуйте 38-30. Грайте і вигравайте. Правдивий розіграш чекає на вас. І пам'ятайте, що все це «Коломийська правда», телеканал НТК, магазин «Перлина». Багато призів, багато. Є можливість грати і вигравати. Грати і вигравати. Якщо ви зараз нас чуєте, ви телефонуєте, виграєте і обов'язково отримаєте призи. Ось що, ще раз нагадаю, ланцюжок, набір чи два чорні ящики. Два чорні ящики, цікаві, чи можуть вони бути сьогодні виграні. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Сергій. Вас звати Сергій. Сергій, ви звідки телефонуєте? З Коломиї. Сергій з Коломиї телефонує і каже нам, що він сьогодні грає в чорний ящик чи грає на приз. Чорний ящик. Чорний ящик. Правила чорного ящика, я вам коротенько відкрию такі. Для того, щоб ви дотелефонувалися, якщо відповідаєте на одне моє питання, ви зразу отримаєте 50 гривень. А далі будемо розігрувати чорний ящик. Отож, моє питання таке. Хто головний редактор газети «Коломийська правда»? Віктор. Віктор, правильно. 25 гривень ви заробили. Фітьо. 50 гривень для вас від газети «Коломийська правда». Віктор Фітьо вже в кишеньку, дивлюся, заліз і вже буде зараз рахувати 50 гривень. Тепер, який ящик ви будете розігрувати? У вигляді ракушки чи чорний такий ящик? Чорний. Чорний ящик. З вашого дозволу, я подивлюсь, що там? Добре. Так. Ну що ж, я за цей ящик даю вам 50 гривень. Що ви кажете? Ящик. Прошу? Ящик. Ящик. Я даю вам за цей ящик 70 гривень. Ящик. 80 гривень. Ні. Ну, ви знаєте, тут може бути жуйка. Так 50 гривень вже є плюс жуйка. 50 гривень плюс жуйка це менше, як 70? Ну, нічого страшного. Ну, давайте, 72 гривні 50 копійок. Ні. 80. Ящик. 150. Одноголосний ящик. 180. Ящик. І жуйка буде моя. Ящик. 221 одна гривня. А чому одна, а не 5? Я даю 221 гривню. 221 гривня. Скільки жуйок можна купити, як ви думаєте? А що там може бути всередині? Жуйка може бути. Батарейка може бути. Що тут ще може бути? Крона може бути за 15 гривень. Або? Ну, не знаю. 221 гривня, моя ціна. Ящик. 222 гривні, 24 копійки. А у вас нема 4 копійки. Найду. Для вас любе. Ящик. 225 гривень, 84 копійки. Ящик. 225 гривень, 89 копійок. Це що, вартість лота? Не знаю. Я вам даю. Ящик. 250. Гроші. 250 гроші, так? Ви підписалися на «Коломийську правду»? Так. Ви маєте квитанцію? Так, маю. 250. Ви маєте квитанцію. Ви виграли сьогодні 500 гривень уже. Я відкриваю. Дивимося, що тут. Давайте, цікаво. Дивимося. А тут 1000 гривень. Ви могли сьогодні виграти 2000 гривень. На жаль, ці гроші залишаються у редакції газети «Коломийська». Дякую, що до нас телефонували. Дякую вам.
Чорний ящик виграно. Дякую вам. Продовжуємо далі спілкуватися. 38-0-0-0. Телефонуйте. Обов'язково до нас. Обов'язково грайте. Обов'язково вигравайте. У нас ще є один чорний ящик. У нас ще є один набір. У нас ще є ланцюжок. І у нас, звичайно ж, є прекрасна можливість грати і вигравати разом з нашим щасливим розіграшем, правдивим розіграшем, «Коломийською правдою», телеканалом «Метака» і магазином «Перлина». 38-00, і я прошу ще раз показати номер, за яким можна відсилати смс, щоб вгадувати також наші можливість вгадувати комбінацію 5 останніх цифр. І хочу сказати, що якщо минулого разу вперше у нас було дуже так незначна кількість смс, то цього разу їх прийшло близько 100. Тобто росте рейтинг, росте, і доростає до того, що до нас вже не тільки посилають смс, а телефонують. Добрий вечір вам! Добрий вечір. Як вас звати? Оля. Олечко, граємо і виграємо, але граємо в що? Ящик. Чорний ящик, так? У нас залишився один ящик. Так. У мене є тоді до вас питання. Для того, щоб ви змогли зграти в ящик, треба відповісти на одне моє питання. На скількох сторінках виходить газета «Коломийська правда»? Ми записуємо. Ну, виписуйте, ну, швиденько. Полистали. 12 сторінок, 50 гривень для вас від газети «Коломийська правда». Добренько. Скажіть, будь ласка, значить, ось цей ящик, я візьму його в руки. Ось, зверніть увагу, ось такий ящик я маю. Я хочу вам запропонувати за нього 50 гривень. Ні, ящик. А ви думаєте, там буде далі 10 тисяч? Ну, хоч 5. Ну, давайте, тоді я вам запропоную за нього одразу 150 гривень. Ні. 170. Ящик. 200 гривень. Ні, поки що ящик. 225 гривень. 225 гривень. Думайте. Думаємо, але поки що ящик. 250 гривень. 250 гривень. І там просять, щоб включили Коломию. 250 гривень. Ящик. Як вас звати? Оля. Оля, ви підписалися на «Коломийську правду»? Так. Оля, ви могли би мати 500 гривень. Так? Наразі ви виграли картку поповнення. Картку поповнення, якраз оцю картку ви зможете за 35 гривень поповнити. І я хочу вам сказати, так як ви маєте підписку, ви маєте дві картки поповнення. Дві картки поповнення. Дякую, Олечко, що грали з нами. Нагадую, 38-00. Телефон. Грайте і вигравайте. Грайте разом з нами. Пам'ятайте, що ми даємо вам можливість виграти будь-які призи. Ми – це «Коломийська правда», ми – це телеканал НТК, ми – це магазин «Перлина». Грайте з нами і вигравайте. За мить знову зустрінемося. Хочеш підключитись? Ну що ж, бачу, якісь технічні непорозуміння у нас творяться, але ми продовжуємо грати, і вигравати. Хочу вам сказати, що мені дуже сподобалося, які азартні гравці. Вони сьогодні виграли вже, ну, багато чого могли виграти, вигравати і грати. Ну, а я хочу вам сказати одне. Шановні друзі, ми з вами зараз прямо поспілкуємося з людиною, яка до нас зателефонувалася. Добрий вечір! Добрий вечір. Добрий Алло. Вечір. Як вас звати? Де Алло. Ви? Мене звати Тетяна. О, я думаю, вас не треба звати, ви самі приходите. Як покличете, прийду. Скажіть, ви спостерігаєте за нашою програмою? Ну, другий раз. Другий раз. Подобається програма? Так що так. Азартна ви людина? Ну, як коли. Будете грати і вигравати? Повторяємо. Дивіться, ланцюжок або набір? Давайте набір. Набір. Я з вашого дозволу подивлюся ціну. Так.
Побачив. Отож, ваша ціна цього набору. Ну, давайте скажи 755. 755. Ви любите сімку. Сімка – це число для удачливих людей. А п'ятірка вивчилася так в школі. Ну, різні оцінки мало. 5-4 приважно. Ага, 755. А чому тоді 755 ви обрали такий, таку комбінацію? Ну, так. На жаль, ні. Дякую. Вибачайте. Чекаємо нових дзвінків. 38.00. Телефонуйте до нас. І ще хочу вам нагадати. Всі ви знаєте, яка була виграшна комбінація. Ви вже зараз можете висилати смс на номер, який зараз з'явиться у вас на екрані. Будь ласка, висилайте смски, пишіть комбінацію з 5 цифр і обов'язково вигравайте у нас 10 тисяч гривень. Цього разу джекпот складає 10 тисяч гривень. У нас є ще не розіграні призи. А саме у нас є ланцюжок, а саме у нас є прекрасний комплект від магазину «Перлина». І я сподіваюся, що зараз до нас зателефонуються люди. Ті люди, які вгадають, які зможуть виграти, які хочуть виграти. Адже це є реальний шанс стати сьогодні щасливим. Що ж, 38.00, добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Як вас звати? Аня. Анечка, ви вже до нас телефонували? Пробувала, але ніяк не могла додзвонитися. Скажіть, ви вірите у фортуну? Мусу. Мусите. Сьогодні фортуна до вас прихильна? Ну, не знаю, будемо бачити. Хто ви за гороскопом? Водолій. Водолій. А водоліям у знак стрільця везе? Ведеться їм? Ну, зараз побачимо. Побачимо. Що розігруєте? Що хочете виграти? Ну, давайте набір. Набір. Називайте, яка ціна цього набору? А скажіть, будь ласка, а попередній гравець якусь цифру вгадав? Вгадав одну цифру. А яку? А яку цифру? Сім. Ой, сім. Ви також любите щасливу цифру сім? Любити. Ну, давайте будемо вважати, що ви вгадали, цифра 7 є. А 755 зараз має бути ціна більша чи менша? О, а вам скільки років? Ну, вам скільки 30. Років? 30. 30? Ну, то ця ціна більша, ніж 30 років. Підказки, я так зрозуміла, ви мені не хочете. Ну, давати. Ви вже знаєте, що є там цифра 7. Це вже достатньо цього. А набір дорогий? О, а як би ви сказали? От я от бачу, тут є. Дивіться. Ось тут є сережки і дуже гарний перстень. Дуже гарний. Угу. Як ви думаєте? Це виглядає дорого, цей набір. Дорого виглядає. Ну, давайте будемо казати, наскільки дорого. І так? 900. Як? 900. А 7 там де? Ну, посередині. 900, посередині 7, це як буде? 970, а я так бачу по нашій грі, що тут майже немає круглих цін. 970, так? Ну, а там 0 в кінці чи не 0? Ну, я не можу вам сказати, дякую, що телефонували до нас. Ні, не 970. Нагадую, 38.00. Поки йде стрічка, ви можете записати свої смски. Але 38.00, телефонуйте до нас. Грайте з нами, вигравайте. Нагадую, що ми граємо разом з газетою «Коломийська правда». Ми граємо разом із магазином «Перлина». Ми граємо з телеканалом НТК. І з цією купою грошей. І з гарними призами. І з новими, постійно новими якимись несподіванками. Дорогі друзі, ну що? Ну що? Що? Хто сьогодні виграє? Я би хотів, щоб сьогодні виграли у мене все. Я бачу, що всі, хто прийшов, вже готові вигравати. Добрий вечір. Ви готові добрий вигравати? Вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Марія. Марія, ви готові вигравати? Готова. А ви просто Марія чи ви Марія Антуанетта? Просто Марія, так. Просто Марія. Так. Значить, ви щаслива жінка? Не знаю, подивимося. Ви з Коломиї? Так. Марічка, скажіть, скільки коштує ось цей набір? Я думаю, 796. 796, чому так думаєте? Ну, я так думаю. На жаль, думаєте неправильно, вибачайте.
Вибачайте, далі 38 00. Телефонуйте, телеканал НТК готовий разом з «Коломийською правдою», разом з магазином «Перлина» віддати вам сьогодні всі ці призи, які тут є привезені. 38 00. Є шанс виграти. І я хочу ще раз нагадати, що «Коломийська правда» 30-го числа буде проводити розіграш, де можна буде виграти багато гарних призів, а це і скутер, і телевізор, і мотоблок, мікрохвильова піч, пилосос, DVD-програвач, ну і нетбук. І, звичайно, цікаві призи, такі як телятко чи маленьке порося. Не забудьте, 30 числа прямий ефір, телеканал НТК, розіграш від газети «Коломийська правда». Добрий вечір вам! Алло? Добрий вечір? Добрий вечір. Як вас звати? Юрій. Юрій? Так. Юрій, звідки телефонуєте? З Коломиї. Юрій, з Коломиї. Юрій, а ви знаєте правила нашої гри? Знаю. Знаю, а ви хочете виграти? Хотілося. А кому хочете виграти? Що ви хочете виграти? Набір чи ланцюжок? Набір. Набір. Юрій, скільки коштує такий набір? 740. 740, Юра, ні, дякую, вибачайте, я даю шанс ще комусь грати. 38 00, телефонуйте, пам'ятайте, що призи, це призи від магазину «Коломийська правда», від магазину «Перлина», від газети «Коломийська правда», від телеканалу НТК. Грайте разом з нами і пам'ятайте, що в нашій програмі все чесно. Ви можете вигравати одразу, задзвонивши. Одразу ж. Ми ще маємо 10 хвилин для того, щоб з вами поспілкуватися і для того, щоб ви ще виграли два призи. Два приза стоять, два приза чекають на вас. Це чудовий набір. І це неповторний ланцюжок. А я хочу сказати, що ми сьогодні вже виграли. Виграли два ящика чорних і виграли набір подарунковий для чарівної панянки. Якщо ви зараз в Коломиї, якщо ви зараз дивитесь телеканал НТК, пам'ятайте, 38 00, ваш шанс стати щасливим миттєво. Ось так зараз просто зателефонувавши до нас, ви стаєте володарями призу. І я хочу нагадати всім вам, що ви зараз можете виграти або чудовий набір, або ланцюжок. Добрий вечір вам! Добрий вечір. Як вас звати? Оля. Олечко, що будемо вигравати? Напевно, це набір. Набір, Олечко. Скільки, на вашу думку, вартує такий набір? 758 гривень. Та що таке твориться сьогодні з тими 758? Давайте я вам дам ще один шанс. Скільки? 68. Так і всі в 700 впевнилися. Ні, дякую, не 700. Працюємо далі. 38 00, телефонуйте. Пам'ятайте, що газета «Коломийська правда», що телеканал НТК хочуть зробити ваше життя приємним. Ви можете з нами грати. Телефонуйте. У нас буквально залишилося 6 хвилин. І ви зможете до нас дотелефонуватися. 38 00. Набір. Ланцюжок. І знову ж таки, знову нагадую, 30 грудня. Газета «Коломийська правда» дає можливість виграти вам мотороллер, мотоблок, телевізор, мікрохвильову піч, холодильник, нетбук, а також цікаві призи, порося та теля. 30-го, прямий ефір телеканалу НТК. Не пошкодуйте, телефонуйте до нас зараз. Телефонуйте до нас зараз і підписуйтесь на газету «Коломийська правда». Ви знаєте, що тільки ті, хто підпишеться на газету «Коломийська правда», отримують шанс виграти один з цих багатьох призів, що я тільки що назвав. І добрий вечір вам, добрий вечір, раді чути ваш голос. Добрий вечір. Як вас звати? Мене звати Леся. Пані Леся, ви з Коломиї телефонуєте до нас? Так, звичайно. Пані Лесю, скажіть, будь ласка, що ми з вами будемо вигравати? Я думаю, що, мабуть, це набір. Набір. Пані Лесю, скільки вартує такий набір? Моя думка, 574. Дякую, пані Лесю. Ні, неправильно. Я вже всім пояснюю. Лишіться тої цифри 7 та й тої цифри 5. Ідіть далі, щось шукайте, щось думаєте. Включайте 38 00, телефонуйте до нас уже. Ми маємо з вами буквально 5 хвилин для того, щоб виграти. Я хочу страшно, щоб ви виграли. Щоб ви виграли або цей чудовий набір, або ланцюжок. Ну і пам'ятайте, що щосереди ми будемо вам ваше життя робити цікавішим. Ми – це газета «Коломийська правда», це магазин «Перлина» і, звичайно, телеканал НТК.
38 00. Телефонуємо і прошу, щоб ще раз дали стрічку, згідно якої ви зможете висилати свої смс-повідомлення і вигравати також від нас призи, а саме 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень ви зможете вигравати, адже саме джекпот нашого розіграшу зараз складає 10 тисяч гривень. А я вважаю, що це великі гроші, за які варто грати і перемагати. 38 00. Я дивлюся, що до нас телефонують, мені підказують, що дуже гарно. І якщо ви вже дотелефонувалися, будьте зараз таким розсудливим чоловіком чи жінкою і вгадайте нарешті ціну. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Володимир. Володю, ви звідки телефонуєте? П'ятик. Володя, з П'ятик. Володю, як ви думаєте, що ми, з чим граємо? З ланцюжком чи з набором? Ланцюжок. Ланцюжок. Давайте, я вже і забув ціну ланцюжка. Уже знаю. Давайте, вона значно нижча, ніж ціна набору. В два рази, зразу вам скажу. Майже в три рази. 346. Ой-ой-ой, як ми близько. А ну, я вам даю ще один шанс. 346 неправильно. Володю, думайте. Неправильно. 346 неправильно. Думайте, Володю, думайте. Ну, 405. Не в той бік думаємо, Володя. Думаємо в другий бік. 345 неправильно. Вниз. 900 той. 300. 326. Недобре, ще недобре. Ну, давайте, останній варіант. Останній варіант. Давайте, давайте. Ви вже майже близько. Ви вже майже близько. Думайте в бік зменшення. Давайте. 300. 280. 300, кажу. 300. 320. Не чую. 20. 320, ні, дякую. Ну, не можу я вже так витягувати, не можу. Я даю ще шанс останньому на сьогодні. Телеглядачу, до нас додзвонитися і виграти щось. Або набір, або ланцюжок. 38 00, телефонуйте. І я бачу, що зараз на екрані знову з'явиться номери, з якими можна телефонувати, скидати смс і вигравати. Вигравати 10 тисяч гривень приз від газети «Коломийська правда». А ми сьогодні вже розіграли з вами і на один набір, і зіграли два ящики. Телефонують всі, телефонують ті, хто зараз з нами, телефонують ті, хто дивляться канал НТК, телефонують звідусіль. І я сподіваюся, що телефонують ті люди, які хочуть виграти. А виграти хоче будь-хто, адже це є справжнє свято для будь-якої людини. Добрий вечір вам, ви останній сьогодні, хто дозвонилося. Добрий вечір. Як вас звати? Михайло. Пане Михайле, що граємо, в чому, в що ви граємо? Ланцюжок, ланцюжок. Ланцюжок, ви вже зрозуміли, яка сума приблизно? Так. Яка? 325. Пане Михайле, думаємо в бік зменшення конкретно. 318. Так, даю останній шанс. 319. Пане Михайле, даю останній шанс. 320. Пане Михайле, даю ще один останній шанс, думаю, в бік зменшення. 315. Ну, пане Михайло, ну даю ще один шанс, ну останній, нарешті. 316. Та ні, дякую, вибачте, ви не виграли. Що ж, дякую, це був розіграш. Прошу, ось яка сума, ось. Всі крутилися, всі були біля цього, всі знали. 317, на жаль, сьогодні ми з вами не виграли. А я хочу сказати, що ось так просто можна виграти призи від «Коломийської правди» та магазину «Перлина». Нагадую, що вже наступного тижня, у середу, ми з вами розіграємо 500, 1000 та 10 тисяч гривень. А зараз нагадаю вам про... нагадувати вже не буду. Ви так знаєте правила нашого розіграшу. Придбайте газету, виріжте купон. Ну і загалом, підпишіться на газету «Коломийська правда». В кожному газеті є купон, ви заповните, напишете 5 останніх цифр. Наступного тижня головний редактор газети Віктор Фітьо прийде, принесе мені в студію кілька телефонних карток. Ми виберемо одну з них, зітремо захисний штрих-код, оголосимо останні 5 цифр і вгадає, хто вгадає 3 цифри – 500 гривень, 4 цифри – 1000 гривень, 5 цифр останніх штрих-коду – 10 тисяч гривень. І це не жарт, це правдивий розіграш. Перед тим, як
я з вами попрощаюсь, хочу сказати, скільки ж коштував цей набір? 973 гривні. 973 гривні. Ось така була ціна ось цього набору. Ну що ж, наступного тижня не пропустіть програму «Щасливий розіграш». І я та організатори програми гарантують вам виграші від 500 до 10 тисяч гривень. А ще багато миттєвих призів дозвожився до нас в студію. Мене звати Богдан Малецький, і я за тиждень чекатиму нетерпінням на зустріч з вами. Бувайте, грайте і вигравайте свої призи в програмі «Правдивий розіграш». І пам'ятайте, що мені, як завжди для вас, ніяких грошей не шкода.